є в селі громадська організація «Екологія та соціальний захист». І в нас пройшов фестиваль по селу, де ми проводили ігри з дітьми. Ви, мабуть, знаєте, хто був діти, хто, в кого на вулиці проходили такий фестиваль, такий міні-фестиваль. А тут не було, так? Да? Значить, ми по селу, але нас не хватило часу пройтись по всіх вулицях. Це така була акція Мальвіна з її друзями. Вони ходили з хорошою музикою, з іграми. І діти були задоволені. Вам сподобалося? Я не чую! Слава Богу, сподобалося. Тому ми сьогодні такий робимо завершальний фестиваль. На жаль, не всі діти є. Нас набагато було більше, ну нічого, може ще підійдуть. І ми таку назву придумали фестивалю «Я люблю моє село». Наша ціль – привити дітям любов до своєї землі. Тому що те, що ми любимо, те ми цінимо. Так чи ні, діти? Так! Коли ми будемо любити своє село, ми будемо цінувати цю землю. Райдужна вулиця, слухайте, яка гарна вулиця є в Білогородці, Райдужна. Давайте привітаємо Світлану з Райдужної вулиці. Ми тебе привітаємо, ти будеш зараз співати пісню, я тобі дам мікрофон. Благословляю тебе в радості, не переживай, хорошо, ми тебе всі любимо. Давайте ще раз привітаємо. Дружок,
Андрюшка! Да! А ну похлопали дружку! И несравненно наша победа! Приветствуйте ее! А для вас сегодня маленький сюрприз. Мы приготовили. Мы сейчас вам покажем маленький концерт из местных талантов. Вы готовы выйти? Вас. И мы вас хотим, чтобы вы были активными. Хлопайте, кричите, ногами стучите. Потому что вы сюда пришли играть и веселиться. Хорошо? Хорошо. А теперь я хочу вам предложить, когда мы ходили у вас по селу, я вам предлагала такую игру. Давайте все хором, каждый крикнет свое имя, только так громко, чтобы слышала вся земля. Раз, два, три. Еще раз, сосед не слышит. Еще раз. Классно. А теперь одни мальчишки и мужчины. Раз, два, три. А ну, папы, громко поддержали своих детей. Как вас зовут? Папы! Раз, два, три! Ладно, девчонки, давайте покажем, как надо кричать. Раз, два, три! Молодцы! Хорошо, ну что, будем дальше смотреть, да? Хорошо, усаживайтесь поудобнее. Благодарны, что каждый из вас пришел сюда. Мы благодарны от самого
матерям, потому что вы вкладываете в этих детей свой труд. Без вас бы они не смогли бы так бы танцевать, без вас они не смогли бы петь. И я сейчас приглашаю на сцену вашу и нашу Викторию. Встречайте ее! Waiting in line, you know that it's about time. We're gonna go home now, but somehow you were still hesitating. Your step alone, who wants to be alone? Ягідна и Лисовая, двух девочек, Елизавета и Надежда, то есть группу Super Girl. Поприветствуйте, пожалуйста. Сегодня мы огни побережья, и то, что завтра может присниться, уже не повторится, как прежде. Мы будем трогать хрупкие звезды, теплом своим согревая так нежно. Забыть, понять, поверить не поздно. Твоя любовь остается надежда. Танцуют особый танец. Поприветствуйте, похлопайте громко. Танец Чунга-Чанга. Синий небосвод, Чунга-Чанга, это круглый год. Чунга-Чанга, весело живем. Чунга-Чанга, песенку поем. Чунга-остров, Чунга-остров, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто, Чунга-Чанга. Наше счастье постоянно, жить до косы, ешь бананы, жить до косы, ешь бананы, Чунга-Чанга. Чунга-Чанга, места лучше нет. Чунга-Чанга, мы не знаем где. Чунга-Чанга, вновь прожил час. Чунга-Чанга, не покинет нас. Чунга-остров, Чунга-остров, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто, Чунга-Чанга. Наши шутки постоянно, жить до косы, ешь бананы. Жить до косы, ешь бананы, Чунга-Чанга. Музыка.
чунга-чанга. Чунга-остров, чунга-остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто, чунга-чанга. Жить счастье постоянно, жуй кокосы, ешь бананы. Жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга. Чунга-чанга. Молодцы, давайте кукольный спектакль о том, что есть такая страна, где нет, не продается ни водка, нет ничего грязного. Слышите эти крики? Это звери страны Зверляндия приветствуют нового царя, льва. И не зря скажу я вам, с его приходом все в стране изменилось. Жизнь стала хорошей и радостной. Здесь нет места вражде и злобе. Тут царствует мир и любовь. Здравствуй, Сеня. Здорово, Лиза. Ну, рада тебе, рада. Ничего не радуйся, Сеня. Обещала я. С этой новой властью пришлось все мои виноводочные заведения. Молодець, молодець. Білий лебідь плавав в річці Ірпінь.
Так. А хто знає легенду про білогородське кисіль? Не бачу, хто знає. Кисіль. Ніхто не знає. Знаємо історика, який знає все. Услухайте уважно і будете знати. Одного разу печеніги, половці, різні люди, які хотіли завоювати наш Київ, направились на Київ, тому що вони знали, що князя в Києві немає. Він пішов аж до Новгорода збирати воїнів за допомогою. І от коли вони перейшли річку Рос, потім опинилися, пройшли через Васильків, опинились на березі Ірпеня, і вони побачили дуже гарне місто, яке було дійсно огорожено білими валами. Але хатинки дуже гарно сіяли, тому що вони були також білими. Але місто також було огорожено валом. На валу був високий частокіл, були одні ворота, і тому взяти місто приступом у них не вдавалося. Коли вони направились через вали на місто, то на них полилася гаряча смола, кидали дубові колоди, і місто взяти просто так не вдалося. Все, мікрофону нема. Що світло? Значить, і тоді вирішили вони... взяти місто із мором. Тобто вони вирішили, що будуть стояти під воротами міста стільки, поки у жителів не закінчиться їжа. А звичайно, їжі було небагато. Тому пройшло декілька часу і вже в жителів не хватало їжі. Вирішили на сходці, на зібранні старішини, що робити. Або здатися і хоч хтось залишиться живим, або стояти і померти всім. Тому було вирішено здаватися. Але один старець сказав: послухайте мене і не здавайтеся ще, зробіть так, як я кажу. І от вирили два колодязі, князівські медівні знайшли бочку меду, потім знайшли трошки висівок і зварили кизіль такий, щоб варити потім кашу. І поставили все це в бочках у криницю. Далі пішли до нападників і сказали: візьміть від вас якихось, від нас заложників, а самі прийдіть у місто і побачите, що у нас робиться. Чому ви будете тут просто так стояти? Нас земля годує, і тому ви нас не перестоїте. Прийшли нападники в місто, підійшли до одного колодязя, зачерпнули там мед. Підійшли до другого колодязя, зачерпнули, а там кисіль. Наварили їсти, нагодували всі, взяли нападника, нападники подивувались і відступили. Таким чином місто було врятовано. Дякую, Лариса Сергіївна. Будете всі знати про легенду про рідне село. А тепер ми всіх дітей приглашаємо сюди. Виходіть, виходіть. Виходьте, будемо танцювати. Музика! Виходьте! Танцюємо вас!
дівчатка тримають за лоскідничку, хлопці ставлять руки на пояс. І ще подружали в одну сторону, і в другу сторону. Взялися за руки і весело кроком ходять. Yeah!
Треба, щоб сходилось на землю.
Щоб небо з землею сходили, так? Да? Ну, клас. Так, а це що у тебе тут? Тут це річка, тут риби. Просто в мене є за моєю хатою ставок, і там плаває дуже багато риб на цю річку. Ой, клас, молодець. Так. Ну, як любить, тобі нравиться тут рисунок, так? Да? Клас, давайте поаплодируємо. Це таке багате село, в ньому є ставок, річка, тут багато риби, є птахи, є сонце і небо, все тут є, дуже добре. Так, йдемо далі. Гарно. А ось який гарний, красивий. Давайте, дівчата, що ви тут намалювали? Ми намалювали сонечко, хмарки, метелики і дом. І поляна. І написали, я люблю своє село. Дуже гарно. Давайте поаплодуємо. Дуже гарно. Молодці. Юлії Олександрівні,
дуже активно участвувала, зараз я скажу в чому, в підготовці. Вона так репетувала, проводила репетицію із артистами з нашими, які танцювали. Так чи ні, дівчата, хто танцював? Десь ви вчитися. Вона просто їм музику включала, виключала, активно зауваження робила їм, поправляла їх з любов'ю. Так чи ні? Держи. Потяга тобі. Дайте оплески. Дайте оплески, вона, мабуть, буде режисером у нас. Панченко Анастасія Миколаївна. Подяку даємо тобі, доця. За активну участь у фестивалі «Я люблю моє село». Бажаємо бути тобі завжди активною, веселою та кмітливою. Дайте оплески. Поля Каліні Михайлівні. Це дві сестрички у нас з вулиці Кірової. Тримай, Яліночко. Подяка тобі. Подарунок, будь ласка. І Федоренко Надія. Подяка Федоренко Надії. Є Надія Федоренко? Передай, будь ласка. І подарунок візьми. Нема, значить, ми просто тобі даруємо наперед. Тебе обов'язково буде свій мобільний телефон. Все, будь благословенна. Ми благословляємо тебе. Навіть подяка в нас є. Тримай подяку і зараз тобі підпишусь. Прямо зараз. Іди. Дружні оплески дайте Світлані. Вона сама перша вийшла, сама смілива дівчинка. Я молю тебе за дітей Білогородки, за тих, хто зараз тут є. І я молюсь за тих, кого тут немає. Боже, я молюсь до тебе, тому що ти, Бог, створив кожну людину на землі. Ти створив таких чудових нам дітей. Ти подарував кожним батькам дітей, Боже. І я прошу тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Благослови, Боже, кожну дитину, Отче Небесний, Твоїм Духом Святим. Просто настав на навчальний рік. Врозуми, збережи, благослови батьків. Я прошу, щоб ти хранив їх, коли вони виходять з дому, коли вони йдуть по вулиці, коли вони йдуть у школи, щоб ти завжди хранив їх. Я прошу тебе, тебе ти дав розум у кожній дитині, щоб кожен міг сприймати навчання, щоб кожен міг навчатися, щоб кожен міг розуміти всі книжки, які вони будуть вивчати. Я прошу Твого благословення, Отче Небесний, у ім'я Ісуса Христа, благослови батьків, дай їм Твою благодать і милість. Прости нас за всі наші помилки, які ми зробили в цих літніх канікулах. Помилуй нас по великій Твоїй милості. Дай батькам сили, дай мудрості, дай, Боже, їм здоров'я. Дай їм, Господь, благодать, щоб вони могли забезпечувати своїх дітей. Я прошу Тебе, тому що Ти сотворив небо і землю. І Ти створив наше село Білогородку. І ми просимо Твого небесного благословення на кожен дім, на кожну сім'ю, на кожного батька, на кожну матір. Хай в кожній сім'ї, Боже, буде дружба, мир, любов, взаємоповага між дітьми і батьками, між матерями і батьками, між, Господь, дружиною і чоловіком. Ми просимо Тебе, і я дякую Тобі, що Ти чуєш нас зараз. Я дякую, Господь, що Ти на цьому місці. Я благословляю дітей іменем Господа Ісуса Христа. І хай вся повнота Божа буде на них. І та доля, яку ти приготував на благо і на добро для кожного з них, хай свершиться. І прошу тебе, Господь, збережи, Боже, від усякого зла наших дітей. Збережи від пагубних звичок. Збережи, Боже, від усякого зла. Збережи від усяких хвороб. Дай їм здоров'я, Боже, духа, душі і тіла. Благослови твоєю повнотою і розпусти всіх їх з миром. Боже, де вони не були, хай буде мир, любов і злагода. Ми благословляємо вчителів, ми благословляємо навчальний рік на кожен день. І ми дякуємо, що те, що ми не встигли попросити сьогодні, ти дасиш, Боже, по твоїй милості і благодаті. І всі нас скажуть амінь. Слава Богу! Слава Богу! Дайте оплески за себе, Господи! Так, праздник ще не кончився. Ви пам'ятаєте, ви заповняли лотереї? Пам'ятаєте? Хорошо. Ну, сейчас страсти накаляются. Будем тянуть лотерею. Как тебя звать? Света. Светлана будет вытаскивать лотерею, будет зачитывать фамилию, и тот человек выходит сюда. Хорошо? Но я хочу вам сказать, вы не расстраивайтесь. Праздник еще длится. Поняли? Давай. Читай.
Жевідь Вікторія. Є така? Жевідь. Жевідь Вікторія. Вона живе на вулиці 40 літ Октября. Ідуть? Жевідь. Похлопаємо, похлопаємо. Так. Далі. Так, далі. Детки, а ну давайте разойдемся. Давайте, шире, шире, всем это, всем тут честно, шире, шире. А вы знаете что, давайте сядем на место, потому что еще праздник продолжается. Это кто? Жевидь, вот Жевидь. Уже дали, да? Присядьте, присядьте, пожалуйста, вам будет легче и спокойнее. Давайте, присядьте. Да, да. Вы не переживайте, в конце будут подарки. Никто не уйдет без подарка. Вы меня слышите? Никто не уйдет. Дальше. Это Юлия. Москалет Юлия. Москалет Юлия. Мы тебя ждем. Нумеровский Андрей. Нумеровский Андрей. Дальше. Нумеровский Андрей. Здрагуш Артем. Здрагуш Артем. Веди мені батьків. Ну, я працюю вчителем і мені дуже сподобалися ваші спектакль маленькі, ваші ігри з дітьми. По-моєму, У нас відтіки от у селі от організовуєте такі. Моя внучка довго пам'ятала, торік у неї була мальвіною. Це дуже просто прекрасно, прекрасно. І я думаю, наступний раз буде ще більше дітей, тому що це дуже, дуже добре і на високому рівні абсолютно прийшло. Мені просто у вас приклад треба брати от у такій організації. Дуже дякуємо. Так. Дуже дякуємо. І звичайно, що організація буде ще у клубі. Це дуже, дуже просто. Дякуємо вам. Дуже дякуємо. Давайте поаплодуємо мамі. Від імені людей з Білогородці, спасибо вам. Дуже красиво було. Дякуємо, дякуємо. Спасибі за вашу думку. Спасибі. Нам важлива ваша думка. Дайте оплески. За хорошу думку, за хороші слова. Хороші слова завжди приємно, так чи ні? Тому ми цілий рік будемо говорити хороші слова. Я хочу сказати большое спасибо вам, як організаторам, як людям, которые бьет такая энергия, но вы знаете, дуже прикло, как сказать украинскую мову, что мало батьків принимают участие в этом, мало детей. Все-таки село большое. Хотелось бы действительно, чтобы больше было. А вам, как просто большое спасибо, действительно весело. Дети помнят. Мы в прошлом году, к сожалению, не были, но вот думка детей, они в захвате. Так что здоровья вам. Спасибо. Побольше творческих идей. Дякуем. Да. Дякуем. А мы будем как можем помогать. Дякуем. Вы знаете, спасибо. Дуже дякуем за вашу думку. Спасибо, что вы вышли. Шире, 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 шире. Еще, еще, еще. Выравниваем. Выравниваем. Давай мороженое раздавай, давай. Кто получил мороженое?
знаємо, що